Цими днями Херсонщину відвідали представники Міжнародного кримінального суду. У перший же день після катастрофи генеральний прокурор направив офіс прокурора Міжнародного кримінального суду відповідне звернення щодо розслідування цієї катастрофи, і робота вже почалася. Сьогодні внаслідок одного з таких обстрілів були вбиті троє людей, мої співчуття, рідним і близьким. Ще 10 людей були поранені, із них двоє поліцейських. Це була евакуація з Кардашинки, села на Лівобережжі Херсонщини. Окупанти створили цю катастрофу, підірвавши дамбу, кинули людей, не дозволяючи. У затоплених містах та селах ще й обстрілюють після цього човни, на яких людей намагаються забрати. Навіть звірі моральніші, ніж вони, російська держава. Особливо дякую тим, хто допомагає діставати людей, зокрема, з окупованих територій. Це надзвичайно складно, небезпечно. Це особливий героїзм. Дякую за кожне врятоване життя.